Рада зустрічі на 9-му каналі. З вами Настя Гречникова. Розповім про прогноз синоптиків на середу 26 жовтня. Протягом доби у Дніпрі очікується ясна та сонячна погода. Вночі стовпчики термометрів зафіксують 4 градуси морозу. Вдень піднімуться до позначки плюс 8. Швидкість східного вітру трохи послабшає, але подекуди пориви сягатимуть 9 метрів за секунду. Атмосферний тиск, як і раніше, підвищений. Геомагнітний фон також неспокійний, можливі слабкі геомагнітні бурі. Гарно почувати себе за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. Містам області синоптики також прогнозують ясну та сонячну середу. У Марганці та Нікополі вночі триматиметься нульова температура, вдень повітря прогріється до 8 градусів тепла. У Кривому Розі та Жовтих Водах нічна температура коливатиметься між 1-2 градусами морозу. Денна становитиме 7 градусів з позначкою плюс. У Кам'янському та Новомосковську нічний мінімум очікується мінус 4. Вдень у Кам'янському та Новомосковську плюс 8, у Павлограді усього плюс 5 градусів. Опадів не передбачається. Негапогода не буде несподіванкою, а на душі завжди буде тепло та сонячно. Побачимось на 9-му.